Вогонь! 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 Це британська гармата L119. Це австралійська модифікація її. От. По гарматі стріляє вона звичайним снарядом на 11,5 кілометрів, активно-реактивним до 19 кілометрів. Це легка гаубиця, призначена саме якраз для десантно-штурмових військ, тому що вона є легка відповідно. І її можна навіть десантувати літаком. Добре, відійдіть, будь ласка. Вогонь! Вогонь! В порівнянні з іншими схожими людьми. Легкість, мобільність, простота в розгортуванні. За рахунок того, що вона легка, за рахунок того, що вона йде в комплексі з хамером, відповідно, вона малопомітна і відповідно мобільна, тому що прохідність хамера дуже хороша, тому що можна заїхати будь-куди і виїхати. П'ятий заряд стояв. Давати панораму? Можна? Так. Готово. Давай другу! Броньовану техніку нема кому прикрити. Тому все сипеться, всі задуми, там стратегічні, тактичні, все не працює. Артилерія, підтримка артилерії вкрай важлива. Як і кишенькові артилерії, так звані міномети різних калібрів, так і більших калібрів ствольна артилерія. Вогонь!